Дуже зраділа. Це скучила. Так, дніпряни радіють відкриттю торговельного центру, який майже 2 місяці був зачинений. Його пошкодили російські ракети під час атаки 29 грудня на Дніпро. Дуже щасливі, що ми можемо відновити наші заняття і ходити в наш улюблений торговий центр. Дуже незручно було, тому що поруч не було магазинів, де можна було придбати одяг, ну, дитячий, і продукти теж. Відкриттю тішиться й пані Марія. Доки центр відновлювали, вона 2 місяці була без роботи. Перший раз вийшла на зміну. Будемо працювати. Настроєння прекрасне. Все нравиться, все працюємо, навіть порядки. Так що все, життя продовжується. Роботу торговельного центру вдалося відновити, як і будинки жителів поруч. Комунальники замінили близько 1800 вікон і дверей, відремонтували міжпанельні шви. У мене було повністю вибиті всі 5 вікон і скління балконів, ну, вікна вже відновили. Так що. Балкон? Ну, балкон – це вже, воно, його нема в проєкті того скління, тому це вже мої забаганки, робити його чи не робити. О, там стекла ж було дуже ж багато, там сильно всього було багато. І приходили люди, допомагали, і я вирішила допомогти. Бо горе, людям горе, сильно велике. Остались люди в квартирах, нічого, все побите. Ви розумієте, це ж, ну, встановлюють. Окрім торговельного центру та осель дніпрян, 29 грудня постраждала і лікарня. Там вибуло 900 вікон. Коли прийшлось вже працювати над тим, щоб прибирати оці всі уламки, руйнування, які ми отримали внаслідок російської агресії, то це були всі співробітники нашого закладу. Це і співробітники господарської служби, це і співробітники насамперед пологового будинку. Їм допомагали і працівники з інших відділень. А завідувачка акушерського відділення Ірина Кульбач, яка врятувала тоді 12 породіль, отримала відзнаку президента. Це не тільки моя нагорода, а нагорода всього колективу. Було дійсно неочікувано. Да, мені присвоїли звання заслуженого лікаря України. Я розумію, що це нагорода всіх, тому що всі в цьому пологовому будинку працювали для щастя всіх. Та поки у лікарні вікна не замінили, а роботу пологового будинку поставили на паузу. Усе через брак коштів, кажуть у медзакладі. Данію Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».